Hi everyone and welcome back to my YouTube channel. I'm Ira and today I want you to test your listening skills. I want you to test your ability to spell, to write Ukrainian words. So we are going today to write a dictation. Actually, I'm going to dictate to read a short text for you. And your task is to write down. It will be a dictation for you. So you will be able to test your listening skills and also your writing skills. It's a short text taken from the collection of the dictations for the primary school in Ukraine, in Ukrainian, of course in Ukraine, for the primary school, Збірник диктантів. So it's not a very difficult dictation. Are you ready? Let's get started. Хліб, bread. Хліб. Хліб у народі завжди берегли, цінували. Хліб у народі завжди берегли. Цінували. Okay, check yourself. Хліб у народі завжди берегли, цінували. The next sentence. І тепер хліб залишається важливим продуктом харчування. Okay, now let's write. І тепер хліб залишається важливим продуктом харчування. Okay, check yourself. І тепер хліб залишається важливим продуктом харчування. The next sentence. Більшість людей вживають його щоденно. Let's write. Більшість людей вживають його щоденно. Більшість людей вживають його щоденно. The next sentence. Про хліб народ створив багато повір'їв. Про хліб народ створив багато повір'їв. Okay, check yourself. Про хліб народ створив багато повір'їв. The next sentence. Пильнували, щоб хліб не падав на землю. Let's write.
Пильнували. Пильнували, щоб хліб не падав на землю. Пильнували, щоб хліб не падав на землю. The next sentence. А як упаде, слід підняти, перепросити, поцілувати і з'їсти. Let's write. А як упаде? Three separate words. А як упаде, слід підняти, перепросити, поцілувати і з'їсти. Okay, please check yourself. А як упаде, слід підняти, перепросити, поцілувати і з'їсти. Якщо так не зробити, то будуть збитки. Якщо так не зробити, то будуть збитки. Okay, please check yourself. Якщо так не зробити, то будуть збитки. The next sentence. Якщо хтось знаходив хліб на дорозі, слід було підняти його, обтрусити і покласти пташкам. Let's write. Якщо хтось знаходив хліб на дорозі, слід було підняти його, обтрусити і покласти пташкам. Якщо хтось знаходив хліб на дорозі, слід було підняти його, обтрусити і покласти пташкам. The next sentence. За гріх вважалося надкусити і не доїсти шматок. Let's write. За гріх вважалося надкусити і не доїсти шматок.
надкусити й не доїсти шматок. Okay, now test yourself, check yourself. За гріх вважалося надкусити й не доїсти шматок. And the last sentence. Не позичали нікому хліб, коли йшли вперше сіяти. Не позичали нікому хліб, коли йшли вперше сіяти. Please check yourself. Не позичали нікому хліб, коли йшли вперше сіяти. Now I want to read the whole dictation one more time for you. So again, you can check yourself. You also can pay attention to the pronunciation. You can read together with me, or you can pause me and then you can read by yourself. And always when you are reading a text, try to read it. First, learn reading it slowly, and then try to practice reading it fast. Because in the real world, when you will be speaking with Ukrainians, everyone speaks fast. So it helps you to adjust a little bit to the speed of the native speakers. Хліб. Хліб у народі завжди берегли, цінували. І тепер хліб залишається важливим продуктом харчування. Більшість людей вживають його щоденно. Про хліб народ створив багато повір'їв. Пильнували, щоб хліб не падав на землю. А як упаде, слід підняти, перепросити, поцілувати і з'їсти. Якщо так не зробити, то будуть збитки. Якщо хтось знаходив хліб на дорозі, слід було підняти його, обтрусити і покласти пташкам. За гріх вважалося надкусити й не доїсти шматок. Не позичали нікому хліб, коли йшли вперше сіяти. So there were 81 words. So if you want, you can share. I will be really happy to know, to hear about your progress. How many mistakes have you made in 81 words? And as always, see you soon in a new video. Thank you so much for supporting this channel with your likes. Pa-pa!